Вологою та спекотною – такою буде погода в Україні найближчий тиждень. Синоптики прогнозують підвищення температури до 34 градусів. Подекуди стовпчики термометрів сягатимуть 36 зі знаком «плюс». В деяких областях очікується мінлива хмарність, короткочасні дощі і грози. Дощитиме і у Вінниці, кажуть у гідрометеоцентрі. Але лише кілька днів. 23-24 дожидаються короткочасні дощі з грозами. В день температура від 28 до 33 градусів. А ось 25-26 вже, мабуть, буде без дощів, температура ще трохи більше. 29-34 градуса, я вже не кажу тепла, мабуть, вже жари. Чим вище стовпчики термометрів, тим небезпечнішими стають продукти, якщо неправильно їх зберігати. Найбільшу кількість шлунково-кишкових захворювань фіксують саме влітку. Адже спека сприяє розвитку патогенних бактерій, зокрема і у харчах. Особливо сильно калорійних та тих, які містять багато жирів та вуглеводів. Найбільшу небезпеку в жарку погоду становлять м'ясні страви та вироби. Навіть щойно приготовані вони можуть зіпсуватися за одну годину. Шкідливі мікроби блискавично розмножуються і в рибі, особливо при неправильній її термообробці. Швидко псуються влітку домашні молочні продукти та солодощі із різними кремовими начинками. А через ризик підхопити сальмонельоз загрозу для здоров'я становлять яйця. Небезпечними у будь-яку пору року, а влітку і поготів є фастфуди. Аби уникнути гострих отруєнь та шлунково-кишкових захворювань, фахівці радять ретельно мити та готувати продукти. Страви тримати у холодильнику, але не надто довго. Краще все з'їдати одразу. А ще звертати увагу на термін придатності продуктів та умови їх зберігання у торговельних мережах.